До чергової сесії Смілянської міської ради готується ряд рішень, що стосується проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок. Наразі їх опрацювали і розглянула профільна депутатська комісія. Зокрема, виставлять на торги землі несільськогосподарського призначення на вулиці Мазура, 6. Приймались рішення про вилучення земельних ділянок з користування за заявою орендарів. Ось якщо пам'ятаєте, в минулому і позаминулому, дві діляночки по 25 соток надали в оренду на аукціоні. Тут була ділянка, мабуть, скіфа, і у них вилучили частинку. І от, це дивно. Під мостом. Ось путіпровод наш, ось залізнична дорога, ось станція лісоторгової, база лісоторгової. Я розумію, це чудово. Ну от пропонується оцю діляночку на аукціон. Також винесуть на сесію питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення на вулиці Промисловій, 15. Територія колишня ТОВ «Еколюкс Баварія». На минулій сесії затвердили поділ земельної ділянки, де залишили їм територію під власну виробничу будівлю. Ззаді 30 соток, ділянка вільна від забудови. Відмовилися від ділянки. На цій же вулиці Промисловій здійснять поділ земельної ділянки комунальної власності в межах індустріального парку. Коли формувалась ділянка індустріального парку, під об'єктами, які включали будівлі Попова, були вже сформовані діляночки. Ось тут була ділянка сформована, там далі ще. І одна ділянка сформувалась велика туди, аж до вулиці Ржевської, на якій розташована будівля пропарочного цеху колишнього і колишня адмінбудівля, якої на сьогоднішній день немає, ПДО-4, це будівля Попова. На сьогоднішній день прийнято рішення про те, що до складу індустріального парку будуть входити лише ділянки Greenfield. Тому ми виключаємо всі ті ділянки Brownfield, які були попередньо із складу, і для того, щоб він міг оформити під своїм майном ділянку в оренду окремо, ми робимо поділ цієї здорової ділянки і визначаємо. На земельні торги з продажу права оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення виноситься ділянка на вулиці Сорокаріччя Перемоги біля магазину «Слов'янка». Будинок Сорокаріччя Перемоги, 8, будівля «Укрпошти», тут магазин «Слов'янка», ТС у нас стоять. Тут свій час був також тимчасовий кіоск, який був проданий. Було погодження місце розташування реконструкції кіоску в магазин, збільшену площу земельної ділянки, розроблений проєкт, сформована нова земельна ділянка. І, як то кажуть, плив коло берега втопився, проєкт на затвердження не поданий, договір не укладений. Торгівельний кіоск, який реконструйований був магазин, не оформлений і по документам на сьогоднішній день залишився кіоском. Хоча як капітальний розробник. Да. І його придбали люди, їм дали цілий стос документів, вони не розібрали, сказали, документи всі є, все нормально, все хорошо. І от вони тепер хочуть оформити в оренду земельну ділянку, а вихід тільки один, бо по документам у них кіоск, аукціон.